Незалежні новини в ефірі у студії Лілія Гулей. Добрий день. Андрій Богдан хоче стати мером Києва. Про це він повідомив в інтерв'ю BBC. Глава Офісу президента вважає, що вже майже виконав свою функцію на займаній посаді, тож не виключає ймовірності балотування на посаду міського голови Києва. Відповідаючи на запитання, чи є у команди президента Зеленського кандидат на посаду мера Києва, Богдан зазначив дослівно: «Готового немає, є багато неготових, кандидатур багато, може навіть я піду. Я ніколи над цим серйозно не замислювався, але ось останні події показали, що аудиторія бачить опонентом Кличка Богдана. Я вважаю, що для мене це спуститися на кілька сходинок вниз. З іншого боку, я свою функцію вже майже виконав, як перший ступінь ракети, яка виводить її на орбіту, вже її майже вивів, і мені треба зайнятися чимось серйозним». Кінець цитати. За фактом стрілянини порятувальниках столична поліція відкрила кримінальне провадження. Інцидент стався вночі у Голосіївському районі Києва. Помітивши, що горить будинок, сусіди викликали пожежників, але коли ті прибули за викликом, господар помешкання почав по них стріляти з травматичної зброї. Усього пролунало 5 пострілів. Як пояснив чоловік, прокинувшись, він не зрозумів, що відбувається, а пожежників сприйняв за крадіїв. У ДСНС стверджують, що власника голосно попереджали, що прийшли гасити пожежу, а не красти речі. Вийшов боєць і сказав начальнику караулу, що там знаходиться людина з пістолетом. Зайшов начальник караулу і вже пролунав постріл в нього. На щастя, нічого не трапилося. Чоловік стріляв без попередження. На те, що рятувальники говорили йому, що ми рятувальники приїхали гасити пожежу, чоловік не реагував. Спав, слышу, ламають двері. Крик. Я з постанок нічого не зрозумів взагалі, хто це такий і як. Я відійдіть від двері. Знову, зараз ми там ламаємо, так само, міліцію визиваємо. Я говорю, стріляти буду, відходіть. Ні, вони виламали двері, я стріляв в домі. У присутності поліції стрілок добровільно здав зброю і вибачився. Слідчі розпочали кримінальне провадження. 64-річний киянин раніше до кримінальної відповідальності не притягувався. На травматичну зброю, з якої він стріляв, у нього є дозвіл. Речові докази вилучили, правопорушника доставили до управління поліції для встановлення усіх обставин події. Двоє людей загинуло через загорання сухої трави на Київщині. Одна з пожеж спалахнула у селі Гайове Броварського району. Попередньо причиною загорання став недопалок. 90% опіків тіла дістав місцевий мешканець. Реанімувати його медикам не вдалося. Чоловік помер у лікарні. І ще один трагічний випадок стався у селі Бикова Гребля Білоцерківського району. Там теж у вогні загинув місцевий мешканець. А у селі Хмелівка Тетіївського району через дитячі пустощі вигоріло 10 гектарів поля з кукурудзою. З вогнем гралася дівчинка. Минулося без жертв. І напередодні пізнім вечором у Києві внаслідок пожежі загинула подружня пара. Тіла двох пенсіонерів знайшли рятувальники, коли вже загасили палаючу квартиру у багатоповерхівці на вулиці Лаврській, 4В. Оселя вигоріла вщент. Обставини трагедії з'ясовують. Пожежа виникла на балконі квартири на третьому поверсі. Квартира була ця захаращена, і, звичайно, там дуже було багато літератури, і, звичайно, все це сприяло швидкому розповсюдженню вогню. За попередніми даними, причиною стало потрапляння малокалорійного джерела запалення на балкон. Якщо говорити простою мовою, то, скоріш за все, потрапляння або недопалку, або сірника на балкон. Бійка на Бориспільській трасі. Бої без правил просто посеред дороги влаштували водії. Відео опублікували на сторінці спільноти «Київ оперативний». Подія сталася напередодні ввечері. На в'їзді до столиці утворилися традиційні затори. Дехто об'їжджав узбіччям, а потім намагався влитися у ряди автівок, котрі правила не порушували. Водій, який не пропустив автохама, практично підставив своє авто, тож машини притерлися, після чого обидва кермувальники вийшли з'ясовувати стосунки. Билися нещадно. Групу розбійників затримали поліцейські у Києві. П'ятеро бандитів пограбували 2 столичних заклади. На проспекті Тичини чоловіки увірвалися до приміщення з металевими битами, потрощили майно і забрали 4000 гривень виручки. А вже за 2 години повідомлення про розбій надійшло з іншого закладу на Русанівському бульварі. Там банда забрала з каси іще 7000 гривень.
Автівку зловмисників зупинили на Броварському проспекті. Усіх п'ятьох затримали. Вони виявилися киянами. Троє раніше мали судимість за крадіжки. Спільникам загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. І знову перебої з рейсами міської електрички. Вранці скасували одразу 6, повідомляє прес-служба «Київпастрансу». Які саме технічні причини вплинули на зміни графіка руху, у відомстві не уточнюють. Журналісти СТН з'ясовують, чому відбуваються постійні перебої в русі міської електрички і кому може бути вигідний такий безлад. Повністю відповідає за її діяльність «Київпастранс». Він оплачує «Укрзалізниці» експлуатацію потягів і локомотивних бригад, які ці потяги обслуговують. Став на сьогодні фактично пропущені низка ремонтів, оплачують кошти по мінімуму, там є якась незначна заборгованість, по-моєму, чи 10, чи 20 мільйонів гривень. Відповідно, оскільки не поступають вчасно кошти, то ремонти потягів не проводяться і кількість вагонів невпинно скорочується. Що потрібно зробити, це стосується як міста Києва, так і України загалом. Приміський рух, він завжди збитковий є в будь-якій країні світу, тобто це не якась унікальна ситуація в нашій державі. Має бути нормальний баланс субсидіювання такого приміського електричного руху, так званими електричками, за рахунок міста і державного бюджету. Більше про цю проблемну ситуацію, що конкретно відбувається саме з київськими міськими електричками, говоритимуть у програмі «СТН Панорама» одразу після випуску новин. На цьому пленарному тижні Верховна Рада сфокусується на розгляді законопроєктів у другому читанні. Про це на Погоджувальній Раді повідомив спікер парламенту Дмитро Разумков. Планують розглянути 39 питань і додатково до порядку денного внесуть іще 24 законопроекти. Проект держбюджету на 2020 рік депутати почнуть розглядати в парламенті у п'ятницю. Його має представити депутатам міністр фінансів Оксана Маркарова. Як зауважив Дмитро Разумков, за два тижні Верховна Рада розглянула 110 законодавчих ініціатив і в цілому ухвалила 9 законів. Особливу увагу потребують проекти законів, які передбачені до розгляду у другому читанні, і саме на них буде основний упор на цьому тижні, оскільки ці законопроекти вимагають більше часу для їх підготовки і а ретельна робота комітетів з пропозиціями народних депутатів буде напряму впливати на якість цих законів. Закликаю колег-депутатів мобілізуватися та попрацювати над держбюджетом, щоб ми могли якісно відпрацювати всі питання та вчасно прийняти головний фінансовий документ країни. Задля цього вношу пропозицію від прем'єр-міністра, щоб кожна з фракцій та депутатських груп склала та передала мені перелік питань, які потребують обговорення з прем'єр-міністром, міністрами та іншими відповідальними особами з уряду. Відповідно, ми організуємо зустрічі з представниками уряду для обговорення питань. І чи будуть розглядати цього тижня у парламенті закон про столицю, поки невідомо. Безперешкодний рух планують облаштувати на Троєщині. На вулиці Оноре де Бальзака з'явиться ще одна зелена хвиля протяжністю понад 5 кілометрів. Зараз у Центрі організації дорожнього руху визначають оптимальний режим швидкості для автомобілістів, враховуючи 3 пішохідні переходи. Також фахівці тестують зелену хвилю на вулицях Радунській та Драйзера. І такий самий маршрут незабаром запустять на вулиці Маяковського. Такі події цього часу. Наступний випуск СТН. Дивіться о 17-й. Далі новини спорту з Русланом Свіріним. А опісля СТН «Панорама». У програмі, нагадаю, обговорюватимуть проблеми з перебоєм руху міської електрички. Залишайтесь. Вітаю вас, шановні друзі. Футболісти київського «Динамо» продовжують неприємно дивувати своїх прихильників. У сьомому турі чемпіонату України підопічні Олексія Михайличенка не змогли обіграти на Олімпійському «Десну». Так, амбітна команда з Чернігова на момент матчу була другою у чемпіонаті, але таких суперників «Динамівці» мають обігрувати у будь-якому стані, тим більше вдома. Та знову бажаного досягти не вдалося. Рахунок у матчі наприкінці першого тайму відкрив екс-динамівець Калітвінцев. На початку другого тайму Бєсєдіну вдалося відновити рівновагу. Але трибуни раділи недовго. Філіпов ефектним ударом знову вивів Десну вперед.
Весь час, що залишався до кінця матчу, динамівці провели в атаках. Суддя додав майже 7 хвилин компенсованого часу, але врятувати гру і забити бодай м'яч господарям не судилося. Поразка 1-2. Михайличенко поки що не може виграти після повернення на тренерський місток «Динамо». Звісно ж, такий дуже неприємний отрізок часу для мене і для команди. В трьох іграх ми потеряли дуже багато очей. Дуже багато. Якщо в перших іграх, в перших двох іграх ми можемо говорити про те, що все-таки більш тесно знакомились и команда со мной, и я с командой, то в этой игре несколько ошибок перечеркнули громадный объем работы, который выполнила команда на сегодняшнем поле. Потому что и было достаточно скорости, было достаточно хороших конструктивных атак. Но моменты, которые мы создавали, не хватало где-то мастерства, где-то везение, где-то, наверное, той неуверенности, которая, ну, наверное, вы сами прекрасно понимаете, когда ряд неудачных игр, то теряется немножко вера в себя. И наша самая главная задача – вернуть им веру, потому что они умеют играть в футбол и должны выигрывать. У неділю відбулися ще два матчі. Маріуполь не втримав переможного рахунку у протистоянні з Олімпіком. А у завершальному матчі туру «Колос» у столиці мінімально обіграв Львів. Таким чином, після 7 турів «Шахтар» ще більше зміцнив лідерство, а «Десна» завдяки несподіваній перемозі у Києві утримує другу позицію. Самі ж синьо-білі плентаються у золотій середині на 5-му місці. Український борець греко-римського стилю Жан Білянюк вийшов у фінал чемпіонату світу з боротьби в Нур-Султані. У півфіналі киянин переміг німця Дениса Кудла. Отже, щонайменше срібну медаль Білянюк здобув. У фіналі Жан зустрінеться з угорцем Віктором Лоренсом, який посідає третій рядок світового рейтингу. І чоловіча молодіжна збірна України з баскетболу 3-3 змогла дотиснути Білорусь у матчі за третє місце на фінальному етапі Ліги націй. Підопічні Тимура Рабаджі володіли ігровою перевагою впродовж більшої частини поєдинку. Однак наприкінці зустрічі суперники змогли перехопити ініціативу. Майже за хвилину до кінця ігрового часу Білорусь зрівняла рахунок. Втім, на заключних секундах українці знайшли резерви сил, аби вибороти переможний результат – 18-16. Додамо, синьо-жовтим було до снаги виступити ще краще, але у півфіналі вони мінімально поступилися майбутнім чемпіонам – французам 20-21. Втім, навіть третє місце – це успіх. І найкращий результат серед усіх баскетбольних збірних у цьому сезоні. На цьому все. Дякую вам за увагу. Хай щастить!